після проголошення незалежності нашої держави, можливо, якби був зроблений акцент саме на наших військових, матеріально-технічне забезпечення, соціальне забезпечення, я думаю, що ми не мали такі втрати, можливо, не мали таких таку кількість загиблих. Але на сьогодні я вважаю, що керівництво держави усвідомлює і максимально підтримує наші збройні сили. Ми знаємо, що вже прийнятий бюджет на наступний рік, і там закладено дуже багато, перш за все, на матеріально-технічне оснащення, соціальне забезпечення збройних сил. І відповідно, я хотів би виділити, в тому числі, соціальні програми. Мова йде про можливість отримання житла кожним учасникам операції об'єднаних сил. На рівні області у нас так само дуже багато програм, Олег Васильович сказав. Я хотів би ще додатково наголосити, що нещодавно ми вітали переможців програми підтримки підприємців, які саме були учасниками операції об'єднаних сил. Дуже багато соціальних програм, але я думаю, що оскільки триває війна, і вона може бути завершена саме за рахунок злагодженої професійної армії. Тому я думаю, що всі зусилля суспільства повинні бути спрямовані на підтримку нашої армії.